Стихійне сміттєзвалище утворилося біля другого гуртожитку «Жну» на набережній Незалежності. Така проблема виникає не вперше. Директор студмістечка Василь Кепач розповідає, що до їхніх баків сміття несуть і жителі навколишніх будівель та закладів, а зауваження ігнорують. Тут бачите 6 сміттєвих баків, це є на 3 гуртожитка. В нашому районі тут є приватний сектор, є підприємці, є 3 п'ятиповерхівки, оця 8-поверхівка нова. Я, наскільки мені відомо, в цих будинках в жодному немає сміттєвого майданчика і немає своїх сміттєвих баків. Люди носять, звісно, сюди своє сміття. З приватних секторів звозять сюди будматеріали. Це 95% цього сміття – це не є наші університетські. За словами директора студмістечка, товариство «Ави», що збирає сміття, виконує свої обов'язки, приїздить регулярно. Проте з такими обсягами впоратися не може. Розмови з людьми, що підкидають до баків своє сміття, залишаються безрезультатними. Я мав приватні бесіди із місцевими мешканцями. У всіх доводи такі, що я плачу за сміття, я тут буду викидати. Ну, я теж плачу за сміття, а викидаю у себе вдома у свій сміттєвий бак, який мені видало АВЕ. До чого люди, що сюди звозять, тут звозять цілими машинами сміття. В гуртожитку наразі проживають не тільки студенти, адже там надали прихисток і вимушеним переселенцям. Це, до речі, велике неподобство. Якщо ви звернете увагу, тут живуть люди зараз, переселенці. Вікна іноді не можна відкривати, тому що тут сморить. Після цього йде. Тут маленькі діти є. Ну, в кінці кінців, навіть якщо і не переселенці тут живуть, просто наші студенти в мирний час, коли живуть, це теж неподобство, велике неподобство. Самотужки впоратись з проблемою не вдалося. Люди ігнорують зауваження. Буває, часто тут стою, на моїх очах привозять сміття. Пояснюю, ну, це не доводи. Це я плачу за сміття, що ви хочете від мене, і таке інше. Я кажу, так викидайте собі сміття там, де ваші є сміттєві майданчики. Це наш сміттєвий майданчик. Це довод усіх тут навколишніх цих багатоповерхівок. І підприємців, які тут мають магазини, там деякі послуги надають. Наразі боротьба за чисте довкілля триває і далі. Василь Кепач написав лист на ім'я директора ДВНЗ у Жну, надав фотографії, а ректорат, відповідно, звернувся до міської ради з цим питанням. Зараз очікують відповідь.